треба люстру цю замінити на новішу. Зараз я фонарик включу. Поставлю. Я собі поставив дві табуретки, щоб тобі було удобніше. Так, оцю зараз спробуємо. Ту відчепили. Опа! Ну що, воно нормально буде? Ні, хорошо, а чого, так? Хорошо. Тоді зараз прицепимо. Ага, прекрасно. Заізолюємо це, трошки там тоді підтягнемо. Буде нормально. Голову не чіпляєтеся? Та ні. Ні. Що, тебе зняти? Чи ти вже сам? Та ні, щоб тільки ж... Ой-ой-ой, щоб я нічого не дінцей. Отак, так? Ага, отак. Отак? Отак, зятьок мені чіпляє люстру. Тільки ж трусився. Чогось так цей, чогось так темновато трохи. Може на ту сторону ставити. Так, ходьте. Ходьте. Все знімаю, як я отут. Ти можеш не взяти, просто вгорі, щоб там для фонарі, хорошо? Угу. Ізолентою закрутимо. Опа! Зараз трішки зробимо. Ну що, ти сьогодні їдеш, так? Так. Да. Все, проверяємо тепер. Так, а ну зараз включаємо, проверяємо. А ну, де воно тут включається, ма? Де тут включається? А ну пробуємо, о, горить. Все в порядку. І красиво буде обновлено. Заіграється. Так, в коридорі теж ми знімемо лампу. Зараз попробуємо на табуреточки встати. А он же ж лежить. Ага. Сейчас мы ее открутим. Так, а как же ж ее? О. Так, сюда. Оп, все сняли. Так. Сейчас раскрутим все, снимем. О, так, тут тільки не було петлі. Я ось проволочку прикрутив. Зараз спробую підчепити. Дядя, а ту лампочку прийміть, будь ласка. Щоб під ногами. Тут. Ага, спасибо. Опа. Оп, а ну. Зараз скрутимо цю всю хренотінь. О! Є! Та є, там вже ж вишкодиш витальці прийняти на відру. Так. Та щас ні. А ну подай, що ось не поїду. А ну дядя, а чогось є, зараз загнем. Изоленту. Опа. Ой. Сейчас мы изоленту. Ты рукой будешь мотать. Так, сейчас лампочку. Так, включаем, пробуем. Горить. Он ведь горить. Це горить. Це горить, все в порядку, тільки це трошки. Це ж наша стара люстра. Ми її зараз сюди почепимо, бо там вже така розбита.
Да, это не на чем. Пиздец, потом укрепить. А больше идет? Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Будем с дядей Витёй прикручивать. Ось дивіться, отак. І отут, на цій балалайці, є різьба, три. Ось, раз, два, три. Це, по-моєму, не вискочить? Ні, не вискочить. Ну, вона ж у нас висіла 10 год. Давай. Я зараз сяду тут, там видно? Сюди в комусь, так? Так, тільки мені, блядь, не видно ніхера, зараз. Ось знімаю. Да. Вот так, да. Надо ревненько. То вы наискось. Вот так. Давайте, батько, ты делай все. Так, скручиваем потихоньку. Одна чи дві. Так. Оп. Якось. Лампочки закручуємо. Хоп. Так, дальше. Сюди. Хоп. Сюди економочка піде. Попробуємо зняти. Це такий якийсь струб. О, так. Зараз ми... Ось ти скажи, що виключати. Ну, то надо выключить. Выключаем щиту. Так, свет выключили. Теперь можно открутить. Так, тут два провода йде. А, нет, вон третий есть, есть. Він не задействований, через що воно і не працює. Вон третий есть. Так. Так, сейчас ось на проволочинку тільки. Хоп. І на крючочок. Коля, ну виключати на шитку. Зараз я виключу. Опа! О, так буде легше морочиться. Цим ми мультиметром поняли, що це у нас нуль і дві фази. Бо як обидва включателі включаєш, тільки в такому положенні, коли. Сюди щупи, а тоді сюди є 220. У других порядках нема. Тобто 0 і 2 фази. Прощупали. Мультиметр ось це самий простий. Перемінний ток. Перемінний. Ставимо на 750. От, так, ми дивимося. А ну включайте. Я виключаю. Так, тут є. Тепер правий. Правий включаю. Так, тут є. І тут є. Якщо дві фази, нема. Виходить, оце 0, а це дві фази. Все, виключати. Так, вон, заізолірували. Горить, все хорошо. Зараз спробуємо підчепити її, звісно. Якщо виходить. Я виключу. Ну, так получилось. Рибайок. І буде тепер двойний виключатель. А ну, включайте, дядьки. О, все в порядку. Хай тоща прийнімо роботу.